No właśnie, czyli ziarenko, kamyczek, ktoś cegiełkę i będziemy właśnie mogli budować ten wspaniały dom, dom takiej radości dla tych wszystkich, którzy na tą cegiełkę, na tą ziarenko i na ten uśmiech i dobre serca czekają. Posłowie, którzy nas wspierają, dlatego że to oni zafundowali nam dzisiejsze kiełbaski, które będzie można nabyć. Rycerze Kolumba tym się zajmują. I to wszystko, jak widzicie, wielu ludzi dobrej woli. Na ręce pani prezes Fundacji Reny Kałamaj składam serdeczne podziękowania. A завдяки вашій доброті серця наших підопічних наповняться радістю і любов'ю. Немає знаменитих дітей, але є їхні батьки. І вони бачать ваш запал, вашу енергію, вашу турботу, час присвячений для їх сімей. І стають міцнішими, вони стають сильнішими, мають силу до боротьби. Бачать, що не залишаються наодинці в трудному становищі. Прослави Боже нас, цей ярмарок, цю їжу, яку тут приготували, і навчи нас ділитися радістю і миром з усіма через Христа Господа нашого. Треба буде цьому заохочуємо підписати о 16-й годині і присутність тих, хто бере в ньому участь, обов'язково. Я ще чешу, що пан знаходить. А я ще чешу, що пан ще чешу. Вони є, вже жарять.